навчив нас так багато. Дітей по-новому навчати. Онлайн, день завтрашній – це кроки. Та все ж чекаєм на уроки. Цей рік навчив нас сумувати за школою. Надав нам можливість працювати в екстремальних умовах. Ми зрозуміли, що життя – це суцільний урок. Ми витримали, ми змогли. Бути в моменті, цінувати тут і зараз та закрити всі незавершені гештальти. Здобувати освіту в піжамах, працювати у Зумі та інших програмах, повірити в себе, труднощі долати, самодисципліну і витримку мати. Максимально наповненими. Діліться зі своїми близькими тією енергією, задумами та мріями, що накопичувалися у вас протягом усього карантину. Отож я вам бажаю, зазначте у планах, нехай канікули будуть на Багамах. Будемо їсти смачні вітаміни під пальмами разом у колі родини. Попереду 3 місяці волі, ні уроків, ні шкільної форми, ні домашніх завдань. Тому насолоджуйтесь життям і піднімайте собі настрій спілкуванням з друзями. Нехай канікули будуть бронзовими від засмаги, смачними, як морозиво, яскравими і сонячними. Що в мене є? Поради для вас. Життю радійте, цінуйте свій час, бережіть себе та слухайтесь батьків. Буде тоді я у пісні приспів. Нехай канікули будуть цікаві, відпочинуть від гаджетів діти. Хай здоров'я побільше прибуде в дні яскраві і сонячні літа. Давайте літо проведемо так, щоби у вересні усім не бути в шоці. Відпочивай, весела дітвора, зустрінемось в новім навчальнім році. І все буде добре на кожному кроці. До зустрічі у новому навчальному році.